був мешканцем міста Харків. Жив, займався там бізнесом автомобільним, маю родину. Встав, заварив собі каву, взяв телефон, подивитись, може якісь новини є, і побачив, що йде виступ держави, президента Росії. І став біля вікна, пив каву і дивився, що він каже. Ну і за деякий час невеликий побачив перші прильоти по місту. У мене велике дуже вікно, і видно повністю весь центр міста. Ну, я сказав зібратись родині, одягнутися. Набрав своїх близьких друзів, щоб вони не панікували. І чекали на ту ситуацію, як воно далі буде. Бо було розуміння, що неправильні дії можуть призвести до якихось трагічних ситуацій. Бо ніхто не розумів, куди буде прилітати, як буде прилітати. Родину сховав в бомбосховище, і знаходились ми там деякий період часу. Перебували там, так вийшло, що на другий день отримав невелику контузію, бо поки випускав автівки, щоб привозили їжу, то впав град за десь 50 метрів від мене. Воно, скажу, себе не проявляло, поки був в стресі. Поки стрес був, до виїзду, мабуть, з міста Харкова, то якось, скажімо так, недобре себе почував, але не більш того. Так вийшло, що з якимось часом, поки перебували в бомбосховищі, побачив, що діти себе поводять якось нестандартно. Трохи мову почали витягнути. Позвонив своєму другу Андрію, він лікар, і спитав, кажу, Андрій, що робити? Кажу, щось не розумію. Він каже, у дітей дуже великий стрес. Вивозь їх, каже, ти не виїхав? Я кажу, ні, не виїжджав, бо чекав, що робити, як. Я розумів, що великі дуже черги на дорогах, і просто стояти в дорозі на відкритій, теж не є безпечним для родини. Плюс-мінус я відслідковував графіки, як прильоти прилітають по місту, плюс-мінус, як чути, в якій годині. І виходило так, що зранку з 6 до пів 8 чомусь майже кожного дня, плюс-мінус, не було такого якогось активності. Коли вже сіли всі в авто, всі вже були готові, і майже була 6, і заволали всі сирени, і над головою почали пролітати ракети і снаряди. І мій товариш сказав, що давай повернемося. Сказав, що немає часу вже, немає часу розбирати машини, родину вести, будемо їхати. Ну і ми так покидали місто. Прийшлося трохи побити своє авто, щоб прегради прибрати. Дорога була тяжка. Чому? Бо дуже багато людей їхало в сторону кордону, в сторону Польщі, щоб виїхати, свої родини вивезти. І завдяки своєму батькові дорога була швидше, ніж у багатьох. Чому? Бо зазвонивши йому, батько був водієм все життя. Він каже, я допоможу. І відкрив атлас, як це не смішно, і вів по атласу. Каже, буде поворот направо. Я йому кажу, тату, там немає повороту. Каже, є. Синку, дивись. Я кажу, тут є тропа. То там була дорога, туди й повертай. Кажу, то не є можливо. Каже, повертай, кажу. Повертаю, їдемо. Така поросла вже зіпсована дорога, але є. І такими шляхами переїжджали, щоб не їхати звичайною трасою, де були великі черги перед містами. Ми доїхали до Західної України,
І було мною прийнято рішення, що ми залишимось. Але ми приїхали, так вийшло, що в 7 годині, а в 9 був прильот біля нас. Ну і жінка розплакалась, каже, прошу, каже, вивези родину в Польщу. Ну, що які аргументи я їй не приводив і казав, що тут ми вдома, то вона все одно просила вивезти їх за кордон. Вивіз їх за кордон. Тут були рідні сестри троюрідні. Вони покликали нас до себе. Вони жили, їм допомогли поляки з житлом. І приїхали до них, я привіз родину. І умова була з жінкою така, що я їм все організую, їхній, скажімо так, прихисток, їхнє місце знаходження, і зможу повернутися додому. Але, на жаль, так вийшло, що постійно якісь були відтяжки того. Ну і трошки з часом відійшовши від цього, я поїхав займатися волонтеркою. Я шукав автомобілі, поміч і передавав на фронт нашим друзям, нашим знайомим, ті, хто зверталися до нас. І так майже весь 2022 рік і пройшов постійно в роз'їздах. Я переїздив майже всі міста Польщі. Бо дуже багато знайомих виїхало, якісь друзі виїхали. І вони так само допомагали організовувати ці питання, щоб можна було організувати поміч для наших військових. І не тільки військових. Були такі фірма така Фрубекс, то вони надавали поміч консервацію. То ту консервацію я передавав звичайним людям, які прихилого віку, ближче до фронту. Чому? Бо розумів, що там є проблема з їхнім снабженням. Але так вийшло, що мої друзі, знайомі, клієнти, які обслуговувалися на моїх автосервісах, вони попросили відкрити в Польщі. Для мене було це тяжке рішення. Чому? Бо як люба людина, яка приїхала в нову державу, так, і вона не розуміє ні закони, ні ті умови, в яких бізнес тут перебуває, чи розвиток, як до цього ставляться, дуже нестандартно. І треба було все це заново вивчити, мати розуміння, що робити, як робити, що за чим йде в першу чергу. І поки, скажімо, радився, як бути з цим, то зрозумів, що автосервіс, який відкрию, буде змога знайомитись з новими людьми. Це буде змога об'єднувати людей, допомагати їм. Ну, скажу так, що на моє бачення, що як Польща, так і Україна, вони дуже подобні країни, дуже подобні. В нас дуже багато общого в різних направленнях. Тут більш спокійне йде життя. В нас більш бурхливе. Чому? Бо в нас постійно якась гонка в розвитку, в конкуренції. Тут більш спокійно так воно проходить. Чому? Бо навіть, скажу так, що графіки їхньої роботи. Так? В нас, як кажуть, від розсвіту до заката. А тут спокійно людина прийшла на 8 чи на 9, так, наприклад, і до 4 попрацювала, хтось до 6 працює. Тобто вони більш спокійніше до цього ставляться. Ну, ми звикли до цього. Ми звикли постійно боротися. А в них більш спокійно. І за того, коли кажуть, а чого так хватко? Бо ми, мабуть, так трохи звикли. Ми звикли боротися, щоб краще, щоб вижити, щоб заробити для родини, зробити більше. І таким сенсом йшли. Ну, це на моє бачення. Думаю, за те, щоб інфраструктура постійно мала розвиток.
вони не стоять на одному місці, вони пробують постійно розвиватися і йти вперед. Тобто вони дивляться на більш розвинуті країни і до них йдуть шляхом розвитку. І це є добре. Вони пробують робити підтримку людей. Тобто, скажу так, що в тих ушондах, в яких я був, так, наприклад, то там з розумінням ставилися, так? Бо є поляки, які розуміють, що ти кажеш, навіть там полуукраїнською, полупольською, або там погано розмовляючи на польській мові. Так? І вони пробують допомогти, пояснити, направити. І це подобається такий підхід. Подобається, що якщо у людини щось сталося, так, це аварія, можливо, чи просто якийсь випадок людині погано стало, то дуже багато людей зупиняється і пробує допомогти. Розумієте? Тобто вони не ставляться так, що я його не знаю, це не мої проблеми. Тобто вони більш такі пробують друг друга підтримувати. По лінії батька, так, його матір була росіянкою. По лінії матері прадід був поляком. Я маю і ту кров. І другі бабуся з дідусем то були українці. То скажу так, що я є українець. Моя родина є українці. Ми маємо коріння. Так, ніхто не буде казати, що їх немає. Є польське коріння, є якісь коріння російські, є. Але ми є українці. Ми народилися в Україні. Ми своє життя по сьогоднішній день жили в Україні, підтримували. Ми за розвиток України. Скажімо так, змінила в першому випадку це відношення до матеріального. Чому? Бо кожна людина працює, щоб заробити якесь майно. І до цього дуже так кропітливо відноситься. І ми зрозуміли, що сьогодні може бути все, а завтра може бути нічого. На жаль, так воно приходить в тому випадку, як в нас сталося з війною. У нас було житло, автомобілі, бізнес. Прийшла війна, і треба було переїхати чи в друге, хтось переїхав в інше місто, так? Хтось в іншу державу переїхав. Хтось готовий був спочатку все починати, хтось ні. І за того зараз ставлюсь до матеріального трохи по-інакшому. Сьогодні є – добре, завтра буде – теж добре. Немає – заробимо знову, будемо досягати знову якихось результатів. Якщо хтось потребує, в нього немає, то нема проблеми дати і допомогти. Чому? Бо ми не знаємо, що завтра знову нас чекає, так? А з собою не забереш. Ну, таке в першу чергу і змінило. По-іншому ставлюсь до людей. Чому? Бо саме головне – відносини з людьми. Саме головне. Чому? Бо, по-перше, коли до людей ставишся з добротою, так, з підтримкою, то дуже часто люди так само відповідають цим. Це перші речі, які змінили життя. І мене самого, мою, мабуть, родину так само. У них інші цінності стали. Я втратив батька під час війни. І з останньої зустрічі він мені сказав, що дуже шкода, що коли я помру, ти не зможеш приїхати. Я кажу, чого? Він каже, бо буде війна, і в тебе не буде змоги. І це трапилось не предгадано.
В одну хвилину батько вмер. Він не хворів, нічого не було. Так сталося. І я зібрався їхати до батька. І мої друзі, старші, скажімо так, друзі, були всі проти. Мої знайомі були проти, вся родина була проти. Всі переживали. Чому? Бо батько знаходився в 14 кілометрах від кордону з Росією. Ну і я все-таки наважився, вийшов, сів в машину їхати. Машина не захотіла їхати. На той момент в мене, як у звичайної людини, йшли сльози, і я думаю, я поїду до церкви, зараз до батюшки підійду, попрошу благословення і поїду. Приїхав, і церква закрита. Я сів, думаю, ну як це так можна? Ну, по тій ситуації, що там відбувалося у батька, то треба було швидко, це було літо, швидко треба було все організувати. Я організував там, і батька поховали. Як тільки його поховали, через день, бо я не зміг поїхати, так вийшло, і я приїхав на автосервіс. Кажу, у мене машина не їде, щось трапилось. Я зайшов на автосервіс, вийшов з механіком, він каже, ну, запустіть, я подивлюсь. Тому що я сам розбираюсь в авто добре. Я запускаю, немає ні однієї помилки більше, машина рівно працює. Він стоїть на мене, дивиться, каже, так, wszystko в porządku. Я кажу, прошу пана, але wszystko ходило bardzo зле. Він каже, я не wiem, wszystko в porządku. І для мене це була та ситуація, котру неможливо об'яснити, розумієте? Тобто воно є, а як пояснити, що відбувається, неможливо. Я дуже батька любив, і руки в мене трохи опустилися. Так, було так. Звичайно, хотіли би, звичайно. Діти дуже хочуть, старший, середній, молодший не хоче. Молодший стресує по сьогоднішній день. Тобто він рахує, що війна буде переслідувати нас постійно. Це його таке бачення. Старший, середній дуже хочуть, бо, на жаль, дуже тяжко їм дається дружба, колеги, тут спілкування з своїми однолітками. Тобто тут так виходить. І є бажання, але є розуміння ще. Є розуміння ситуації, яка чекає після закінчення війни. Ми розуміємо, що там, на жаль, не буде так відбудовано швидко, не буде зроблений порядок так швидко. І те, що буде гарантувати безпеку, розумієте? Шла дівчина лучками, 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 несла фартук з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок. Парубок, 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 віддай дівча заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.